Космонавтів 112. В цьому будинку живе близько 50 сімей. Нас сьогодні переключають, стару сеть світла відключають, а нову підключають. І виходить, це общежитие. І у нас є два туалети, два умивальника, кухня обща. І нас оставили без світла. І длинний коридор. У нас зараз геть темно. Хоча ми купили щочки спеціально на комунальну, як там, общественну, віддільно. І ми думали, що вони нас підключать. Ну, а вони нас не підключають, і зараз дуже ж темно. Як людям в туалети ходить, як людям ходить вмиватися, на кухні, як ходить. Тобто, в будинку встановлені нові лічильники. Персональні для кожної кімнати та коридорні на весь поверх. Персональні до електроживлення підключили, а коридорні – ні. Виконано, не можу говорити. Виконано, не виконано, не можу сказати. Те, що зроблено, те зроблено. Встановлені лічильники, люди підключені, квартири підключені до приладів обліку. Тобто вони кожен за себе зараз. Те, чого раніше ми добувалися. Сьогодні ми старі лінії відключили, нові включили. Виходить, люди в місцях загального користування залишились без живлення. Але це не однієї години і не одного дня справа. На момент приїзду знімальної групи люди залишалися без світла у місцях загального користування. Вихід з ситуації знайшли на місці. До понедельника. А після понедельника що, треба змінити провода чи що? В чому загвоздка? Монтажа немає, вже не робили монтаж. Тимчасово всі 5 поверхів підключили на один лічильник, розповів заступник директора спеціалізованого комунального підприємства «Гуртожиток» Володимир Рожнов. Що буде далі, ми запитали в департаменті житлово-комунального господарства. Вихід з цієї ситуації. Ну, по-перше, прийнято міри, щоб оперативно відновити живлення на всі поверхи. Для нас найважливіша задача була провести пряме абонування, щоб в кожного була книжка. Це такі технічні питання, в понеділок ми вже проведемо нараду серед всіх зацікавлених сторін підрядника, щоб зробити все відповідно до проєкту. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.